Дощечки для кухні та сумки-шопери, вироблені власними руками, продає на благодійному ярмарку хмельничанка Ольга Лучинська. Жінка розповідає, один шопер вже купили. Коштував він 300 гривень. Дощечки для кухні, випалюється все пірографом, також один із таких давніх мистецтв українських. І малюнки для на шоперах також ручної роботи. Фарба не вимивається, тобто долучаємося, як можемо, аби підтримувати наших хлопців. Організували благодійний ярмарок учасники благодійного фонду «Волонтери Поділля», розповідає його членкиня Анна Маєвська. 50 майстрів продають свої вироби. На вторговані гроші волонтери планують купити тепловізор для військових. Продається декоративно-прикладне мистецтво, це речі, зроблені своїми руками, це печиво, це картини. Чим більше коштів ми зберемо, тим краще тепловізор купимо. Вироби вихованців Хмельницького обласного художнього музею та випічку господинь села Шарівка продає науковиця музею Ольга Нікітіна. Ціни фіксовані, але ж ми знаємо нашу щедру українську душу, тому люди жертвують дуже щедро і навіть не просять здачу. Я купила для діток, тому що, ну, по-перше, ми підтримуємо наших Збройні Сили України, а також дійсно дуже приємно, що майстрині сьогодні зробили такий вклад своєї праці для того, щоб допомогти нашій Україні, нашим хлопцям. Як розповіла Анна Маєвська, триватиме благодійний ярмарок до 20-ї години вечора. Волонтери планують вторгувати 100 000 гривень. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.